Мультипредметний тест замість традиційного ЗНО. Так завершать навчальний рік 2021-2022 усі 11-класники. Реєстрація вже завершена. Триває процес підтвердження школярами участі у мультитестуванні до 7 червня. Цього року у нас не буде так званого ЗНО, яке було проходило разом з державною підсумковою атестацією. Тобто відокремили від державної підсумкової атестації звільнені всі випускники школи, а ЗНО здає тільки та дитина, яка хоче поступати. Тому зараз ми зможемо атестати свідоцтва про базову загальну середню освіту видати трошки раніше, ну як тільки вони ці документи прийдуть із Києва і вручити дітям. А вже вони пізніше будуть здавати мультимедійний тест. Мультимедійний тест, він стосується вже зараз тільки вступу в наші вищі навчальні заклади. Переселенці, які зараховані до закарпатських шкіл, закінчать навчальний рік тут. Залежно від виконання навчального плану конкретним закладом освіти, це терміни від 25 травня по 27 червня. Випускники тестуватимуться разом зі школярами краю і отримають атестати. Учні 4-х, 9-х та 11-х класів цьогоріч звільнені від державної підсумкової атестації. Тому видача документів про здобуття загальної середньої освіти буде здійснюватися відповідно до річного оцінювання. На базі закладів освіти будуть організовуватися центри тестування, але учні або випускники будуть приймати участь в них уже ті, які зареєструвались. Реєстрація вже завершена. Національний мультипредметний тест – це свого роду спрощений варіант ЗНО. За 120 хвилин необхідно дати відповіді по трьом предметам – з української мови, математики та історії України. Ці три предмети є більш збалансованими, так, основними. І для третя позиція – це врахування їх для майбутнього вступу до закладів вищої освіти. Ну і, власне кажучи, українська мова – це основна мова, і це навіть про це не обговорюється. Математика – це той предмет, який потрібен для всіх. Так, історія – це наша національна ідентичність, тому ми повинні орієнтувати учнів на знання історії нашої держави. Основна, додаткова та спеціальна. Мультитестування проходитиме у три сесії. Терміни, рекомендації та механізми вже доведені регіональним центром оцінювання якості освіти. Основна сесія стартує 18 липня і триватиме до 10 серпня. Наразі у кожній територіальній громаді Закарпаття іде обговорення нюансів їх практичної реалізації. Визначено 4 локації – це Ужгород, Мукачево, Хуст і Мукачево. Так? В цих локаціях буде в основному зосереджена робота по проведенню цього мультитесту. Так? Далі визначено також 19 таких опорних пунктів. Ми їх надіслали у регіональний центр, це місто Франківськ. Отримуємо від них відповідну згоду і тоді вже будемо інформувати, де саме буде і як саме. У своєму особистому кабінеті дати підтвердження. Після того, як вони дадуть підтвердження, тоді вони вже допускаються до складання цього мультитесту. Це буде перший такий механізм, і другий вони вже будуть тоді давати підтвердження, коли вже буде чітко визначено, де саме. З огляду безпеки оприлюднюватися локації для загалу не будуть, а лише у особистих повідомленнях у кабінеті школярам. Не оминули увагою і випускників, які перебувають за кордоном, адже вони теж мають право здавати мультитест. Інформували це питання і проговорювали із генеральним консульством Словаччини, так, далі із румунами, про те, що як вони будуть організовувати саме в Румунії, як буде це проводитися в Словаччині, як це буде проводитися в Угорщині, тому що ми найбільше компактні проживання тут, і як наші учні, які вимушені були виїхати за кордон, тобто в Угорщину, Словаччину, так, Чехію і в інші країни, так, є скерування Міністерства освіти, є вже відгуки і погодження інших європейських країн про те, що вони приймають наших учнів, про те, що вони повністю готові для того, щоб організувати проведення
цього національного мультипредметного тесту. Кожен учасник тестуватиметься лише раз. Можливості перескласти тест не передбачено. Додатково і спеціальні сесії будуть доступними для тих, хто не зможе взяти участі в основній сесії. Зокрема, з таких причин. Не потрапив до пункту тестування з окупованої території або перешкода при роботі над тестом. Наразі допрацьовується механізм поведінки при повітряній тривозі. Відкриті питання – продовження тесту після відбою чи в інший спосіб і вже з іншими варіантами. А їх передбачено для мультитесту цьогоріч з десяток. Варто додати, сертифікатами ЗНО за 2019, 2020 і 2021 роки можна скористатися для вступу у виші.